Людмила Миколаївна, директор садочка «Шелест», нашого садочка «Сонечка», «Ромашка», вибачаюсь, за «Сонечко» сьогодні балакав, піднімали питання. «Шелест» Олексій Іванович, директор школи, Калеченко Оксана Володимирівна, завідувача амбулатури, Коваль Сергій Миколаївич, активіст села Тримків. Так, Стопник Геннадій Вікторович, він відсутній, ПП «Стандарт». Савко Андрій Олександрович, відсутній. Ксюта Олег Васильович, депутат районної ради. Так, Корнійко Сергій Олександрович, депутат районної ради. Лук'яненко Роман Володимирович, десь ходив, також активіст села Тримків. Мельник Дмитро Володимирович, директор нашого «Каштану». Пісняк Микола Миколаївич, директор комунального підприємства «Сервіс». І Корнійко Анна Михайлівна, спеціаліст новорядник сільської ради. Так, це от наші представили наших членів виконавчого комітету. Прошу, так, порядок, давайте відкриємо, прошу проголосувати за відкриття, за проведення першого засідання виконавчого комітету. Хто за те, щоб розпочати роботу, проголосувати? Хто за? Хто проти? Отримались. Рішення прийнято. Дякую. Розпочнемо роботу. Так, долучився до роботи член виконкому Сіка Олег Васильович. Так, на порядок. Лук'яненко Роман. Лук'яненко Роман Володимирович. Так, на перше засідання, ну таке ознайомче, ми вносимо чотири питання. Про формування затвердження порядок денний, про формування та затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітету сільської ради. Друге питання. Обговорення питання, розпорядження Броварської райдержадміністрації про передачу дошкільних навчальних закладів району в оперативне управління відділу освіти Броварської райдержадміністрації та порядок їх фінансування. Друге питання. Третє питання. Звіт директора комунальних підприємств «Сервіс» Сменіка Микола Миколаївича про роботу сільського ринку. Четверте питання. Розгляд заяв, які поступили на виконавчий комітет. І п'яте питання, ну, різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались одноголосно. Так, до першого питання. Про формування затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітету сільської ради. Пропонується адмінкомісія в нас при сільській раді займається таким дуже болючим питанням адмінкомісії, яку потребує негайного, людина звернулася, негайного його вирішення. Тому пропонується тих людей до складу до адміністративної комісії, які будуть тут на місці вирішувати нагальні питання наших жителів села Тривки. Тому пропоную склад адмінкомісії. Перше, в складі 7 чоловік. Чернявський Віктор Володимирович, Чайка Ніна Миколаївна, Козубенко Ганна Васильівна, Чуняк Антон Миколаївич,
Лук'янко Роман Володимирович, Гончаренко Надія Миколаївна, Мельниченко Антон Вікторович. А ви кажете, хіба вони з виконком залишаються? Не обов'язково, це можуть бути активісти нашого села і також можуть бути члени виконавчого комітету входити в адміністративну комісію, склад адміністративної комісії. Так, тут також Чуняк Антон Миколаївич, наш дільничний інспектор. Поліцейські, наші сьогоднішні. Ну, а так всі якби наші активісти, які готові працювати і вирішувати проблеми нашого села. Скажіть, будь ласка, Тарович, які є функції, які комісія? Нагадні проблеми, більш конкретно. Адмінкомісія вирішує. Тому що вирішує комісію лише всього. Наприклад, якщо просто задам питання, таке. В школі летить скважина, насос. Ця адмінкомісія, як вона буде вирішувати ці питання? Функції. Функціональні обов'язки адмінкомісії. Ну просто це садочок може бути. Я наприклад, не проти, я просто задаю собі питання. Бо я знаю, були проблеми там з усіми. І якщо це вирішували там Микола Миколаївич, там зразу проплачували якісь підприємці, да, там, Адмінкомісія займається питанням, які віднесені в кодексу про адміністративні правопорушення. Розглядає, приходять матеріали з міліції, приходять, хто там якась людинка поторгувала на Києві, в Броварах, поторгувала не в тому місці, складається на протокол, насилається на сільську раду, сільська рада розписує на адмінкомісію. Ця комісія не впливає на життя місця, на те, що і такі ключові моменти. І не тільки це, бувають такі випадки, що сусіди між собою не можуть там розібратися, хтось якусь, скарги, якісь скарги, сусіди один на одного. Адмінкомісія виїжджає, складує протокол, і тоді вже вони розглядають на адмінкомісії, що ж, як чи притягнуть людину до відповідальності по адмінправопорушенням, чи залишить. Положення про адмінкомісії ми також затвердили. Це якби затверджено ще. Ви ознайомитеся? Положення про адмінкомісії ще затверджено президії Верховної Ради Радянської Української РСР. Але воно від 9 березня 1988 року, але ж воно дійсне. Працюючий момент, голосуємо. Так, будь ласка, тоді за запропонованих членів адміністративної комісії прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, рішення прийнято. Так, і так само давайте затвердимо положення про адміністративну комісію при виконавчому комітеті сільської ради. Якби це примірне положення про адміністративну комісію. Прошу голосувати. Хто за примірне положення про адміністративну комісію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одного. Рішення прийнято. Так, дякую. Переходимо до обговорення другого питання. У нас болюче питання про передачу дошкільних навчальних закладів району в оперативне управління у відділ освіти Броварської райдержадміністрації та порядок їх фінансування. З вашого дозволу зачитаю розпорядження голови адміністрації Броварської райдержадміністрації Сінька. Перше.
провести процедуру, ну, це сільським головам, сільським радам. Перше, провести процедуру прийому передачі дошкільних навчальних закладів району в оперативне управління відділу освіти Броварської райдержадміністрації, штатних одиниць згідно існуючих штатних розписів, відповідно до чинного законодавства. Другим сільським головам провести передачу основних засобів та матеріальних цінностей завтра до 31.12.15 року. Передати штатні одиниці та подати книжки в відділ освіти Броварської райдержадміністрації. Ну, там третє, начальнику освіти прийняти в оперативне управління і основні засоби відповідно матеріальних цінностей для шкільних навчальних закладів. Ну, по цьому питанню Людмила Миколаївна, якщо є якісь, можете, ну, якщо у вас є які там, ну, ви виступіть, якщо ви безпосередньо вже якби вас стосується, будь ласка, Людмила Миколаївна, що ви бачите з по цьому? Дійсно такий переход дитячого дошкільного закладу на баланс відділу освіти. Це больно і... Не можу я без сльози і душевного болю. Все-таки не знаю, як, ну, як там воно буде, але це і харчування, як воно буде з дітьми, це штатні одиниці, кого скоротять, кого дозволять, кому буде. А саме головне це харчування. Я розбираю за дітей, як воно буде харчуватися. Це там буде вже тендер, хто виграє. І відповідно скоротиться штат по кухні, як там на кількість дітей буде, чи, ну, нам точно ще не сказали, ми не знаємо. І що ще привезуть на харчування? Це помітні вовка, так? Підпорядкування сільської ради, чи це обов'язково треба передавати до райдержадміністрації підпорядкування, це перше. І друге, ваша думка, вам краще буде підпорядкування сільської ради, чи... Я думаю, що буде краще, якщо буде краще. Ви готові розпорядження, що ви знаєте, що це можливо, що я не казав. А можливо, це питання... Довищить і потім подивіться в законодавчу базу, можливо, є шляхи і залишить перебування сільської ради. Справа в тому, що як попередньо ну, з Людмилою Миколаївною ми не були на прийомі голови адміністрації. Попередньо ми якби виносили питання, ну, на виконавчий комітет його обговорили. Але є інформація від, ну, і від Людмили Миколаївни, в тому числі від сільських рад, про те, що якби вони були на прийомі в адміністрації, голови адміністрації. І їм якби пообіцяли, ну, усно, скажімо так, усно, що залишить при сільських радах, не будуть передавати. Але це ж зараз децентралізація планується, але... на ближайші 2 роки, скажімо так, то який сенс передавати ці 2 роки, щоб потім опять просто фінансові потоки, я би, ми всі зрозуміли, що це закупки, тендери хочуть нову. Що наші діти будуть страждати? Це важливе серйозне питання. Я вважаю, вони не готові до голосування зараз. Треба вивчити законодавчу базу. Приймати рішення не буде, просто якби ми обговоримо для ознайомлення. Рішення приймати не буде. Просто якби ми виступили донести вам, ну, якби думку адміністрації, ну, розпорядження, так. І донести якби думку. Ну, громади, в тому числі завідуючі садочки, ну, Миколаївні, про те, що, ну, от, на сьогоднішній день така от, така от ситуація, так. Я тоді, якби, ну, якби, приймемо тоді це рішення, це розпорядження до відома, до вивчення. Це попереднє ми вивчаємо на проблему, яка сталася на виконавчому комітеті. Тоді ми, ну, з вашого дозволу будемо їхати на прийом, вивчати, да, на прийом до голови адміністрації. У нас є будинок культури зараз передано. На сьогоднішній день лікарня передана і будинок культури. Залишились... Краще цього не стало. Краще, так. А лікарню передали кусок, так
Да, по нашим, даже по нашій ситуації, по лікарні, по будинку культури краще, ну краще, не краще, ну не знаю, наверное, краще все-таки було б у нас, да? Пока була в нас, ви робили там ремонт, да, якісь, ну, да, якісь, да, виділялися на слова. Тобто, я тоді... Тоді, з вашого дозволу, ми будемо, як ви, Людмила Миколаївна, вивчати це питання, і якщо можливо залишити, то будемо намагатися залишити на, ну, на фінансуванні сільської ради. Це так, для обговорення будемо, як ви, вивчати це питання. Це, щоб громада і депутати... Ну, а потім, якщо все благо, якщо ми все затвердимо, то тоді так само ж будуть вирішувати депутати. Це попередньо просто ми вивчаємо, вивчуємо, повідомили про таку ситуацію, яка складається. Так, тоді переходимо. Ну, інформацію приймемо тоді довіримо. Переходимо тоді до третього питання. Звіт директора комунального підприємства «Сервіс» Пісненюка Микола Миколаївич про роботу сільського ринку. Будь ласка, Микола. На минуту вийшов тільки. Давайте слідчі. Так, Микола Миколаївич, будь ласка, про роботу сільського ринку. За поточним звітом. Я от сюди можна, да? Будь ласка, я не можу. Будь ласка, я поповідаю. Шановний Томком, як такого роботи торгового ринку, майданчика, це не є структурний підрозділ комунального підприємства «Сервіс», тому звітувати це якби так, статус ринку є? Ні, я думаю, що... Торговельний майданчик – це не структурний підрозділ комунального підприємства. Комунальне підприємство займається водопостачанням, водовідведенням, благоустрою, поточним ремонтом і так далі. Так. Збір коштів. Ну так, збір коштів за надані послуги і так далі. Так проще. Тепер торговельний майданчик. Просто щоб всі були в курсі. В 2011 році ми отримали державний акт на право постійного користування земельної ділянки. Цільове призначення даної земельної ділянки для розміщення торгового майданчика. Якщо я не бачу, що власник землі. Я так зрозумів, що власник землі – це громада села. Ну, на балансі сільського ринку. Як би там не було. Відмінили на земельну ділянку, да, да, на балансі сільського ринку. Да, да. І, виходить, всі підприємці платять якби збір, які там, за ринку. Да, ринку. Да, да, ринку, да, ринку, да, ринку, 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 ринку. Да, торговельний, то есть, подожди, не забывайте. Якщо копнуть дальше, в 2000 році, як створювалось комунальне підприємство, був такий Микола Серафімович Ткаченко, знаєте, да? І він колись сказав, що, ну, є торговельний майданчик, його треба залишити в комунальній власності. Його треба залишити, передати комунальне підприємство. Тому що комунальне підприємство – це не є прибуткова організація. Якщо ви знаєте на сьогоднішній день, я вам доведу, що тариф, той, що ми зараз надає послуги на селення, він є збитковим. Розумієте, так? Щоб не було збитковим його, треба зараз підвищити тариф. Хто зараз піде на підвищення тарифу? Якщо зараз вода 6 гривень, треба її підвищити, грубо говоря, 12 гривень. Ви підете на це? Як ви будете розказувати людям розказувати, що ви підвищили, за що чого ви підвищили тариф? Ну, потрібно розглядати на комісіях. Ну так ні, я до цього вже говорю. Що торговельний майданчик на сьогоднішній день, це як підтримка для штани, щоб вони не спали повністю. Розумієте?
Тобто ця діяльність, яка ведеться на торговельному майдані, вона йде, ці кошти надходять на один єдиний рахунок. Це не бісмінюк не сидить і не займається підприємницькою діяльністю. Заходить це вона. Я розказую, що орендна плата за 2015 рік надійшла 187 245 гривень. Що було зроблено за ці кошти? Зроблені були вхідні ворота на торговельному майданчику. Кожні ворота, одні ворота ліва і права сторона. 3473 гривень 67 копійок. Це двоє воріт. Потрачено на вивіз сміття 7836 гривень. Була проведена висипка щебня травмальна 39 тисяч. Тобто 39 тонн потрачено 11 тисяч. Було закуплено вапно і освітлення. На освітлення потрачено 6022 гривні. Також була виплачена заробітна плата в розмірі 98 504 гривні. Заплачено земельний податок 8591 гривень. Всього витрат 139093 гривні. Тобто, можна сказати так, на сьогоднішній день залишилось 48152 гривні, але це не значить, що вони висять, і ми їх повинні іменно використовувати на торговельному майданчику. Микола, можна питати? Да. По поводу туалету, там буде хороший якийсь нормальний туалет, там посполя, там це проблема. Питання по... Це навіть якісь заходи в селі проводяться, не тільки для базару. Зараз я розповім. На сьогоднішній день... Це дуже велика проблема, даже в будинку культури ті змагання, планет він якби загально біжать і діти, і дівчата, і хлопці, мужики якось там. Це питання дуже велике. Що? Бо в клубі у директора клубу постійно забити, щось там поломане, якісь там проблеми. Або зробити у клубі реконструкцію, щось там попитатися на тих, що вже конкретно проблема. І на базарі нормальні цивільні столики. Збудувати цивільний нормальний туалет, бо він хто-то для ринку. То в центрі де, це все-таки серйозні речі. Щоб так як кошти доволі непогані на вході, якісь там на туалет там 20 тисяч, приблизно виділити, да, я думаю, це можна було б виділити. Тим більше є на остатки. Понятно, що є зарплата, є сіти, але це для села, це велика проблема. Особливо для центру села. Теж дні села проходять, і там різні змагання і мероприяти, туалету в центрі нема. Там будка стоїть дерев'яна на стадіоні, вона тимчасова. Тому що, ну, тимчасова. Це моя пропозиція, на мене є, що я серйозно до цього треба відвестись. Я ж наголосив, що остатків тут нема обрати. Комунальному... Я сказав, що є 48 тисяч, наприклад. Тобто є які, то значить з сільського бюджету там пробувати... Ні, ну питання... Щоб він був цей туалет похожий на туалет, щоб стидно не було перед другими людьми, які приїжджають до нас там на ті ж заходи разом. Тому я прошу виконком звернутися до депутатського корпусу, хай вони виділять кошти на побудівлю загального користування торгів, який буде знаходитися на загальній ділянці, ну, но не в базарі. Смітний план. Да. В ринку, щоб був торгів, це наша порада. Я думаю, що вони будуть сильно проти. Але вибачте, якщо все село входить, день села, все пішло на базар, загадали. Ну, це понятно. Ну, це не моє питання, розумієте? Я зараз закрию торговельний майданчик, забором закрию, тому що що далі буде? Куди люди підуть в торгів? Так я ж про що кажу, що нам зробити. Ні, так воно не зробити. Не претензії до вас, я кажу, що цим нам питанням зайнятися. Хороший, здоровий туалет збудувати. Я тільки за. Там можна, що ми окремо жіночі, окремо чоловічі. Щоб це було серйозно, а не дві кабінки. Ну, так само хочемо, Микола Миколаївич, комунальний пресс-сервіс, якби дали доручення зробити туалет на ринку. Загородити, якби, загородити територію, облагородити і самі підприємці, які будуть заінтересовані, що робити нормально. Куди були збори на ринку, вибачте, ну ви сказали, що два туалети робити, правильно? На території ринку залишиться туалет, який буде для працівників ринку та відвідувачів. А ми побудуємо, як сільська рада побудує, ну там поряд, ну треба буде подивитися. Зараз якби треба дивитися на документи, треба сміти, треба які кошти будемо потрібно нам для виділення, для побудування туалету.
для, ну, для наших громадян, які в центрі, для масових, для наших жителів, яка буде побудована біля ринку. Та не може бути ваш наш, там просто здоровий гідний туалет, зроби де все. А не буде такого. Якщо ми загородимо, то ніколи не буде загадку туалету в селі. Та не на базарі не буде порядку. Ми ж хочемо всі поняття. Ми хочемо загородити ринок, правильно? Ну не буде порядку в селі. Шановні, в селі немає туалету. Ну куди ходить людям? Ми ж хочемо на території. Вони йдуть на базар. Любими путями, де в спів. Ми зараз зробимо кошторис, виділимо кошти і першочергово будуємо загальний туалет, який буде там поряд з ринком. А на ринку буде відповідно свій туалет. Правильно, так. Реконструкцію в клубі, чому там є красивий туалет, але він не працює. Абсолютно не працює, це все може забути. Будемо соревнования проводили, які заходи, він туди не пускає, там по-маленькому, ну діти там бувають скочать і все, тоді вже трагедія, всі винуваті. Ну, то есть там... Так само під ним питання, яким, чи належним чином воно було побудовано, і чому, якщо воно побудовано, чи чому зараз не працює? Виділені були кошти колосальні, зробили як туалет, капітальні, все, а чому воно не працює? Ну, чому він постійно закрили? Так само, це робота директора. Це де закрити? Клубі. Там не працює керівник просто. А що я можу? Нам треба розібратися, щоб... Так, розбиратися то таке. Давайте далі. Та все це можна зробити. По бажання, а не розказувати, що... Можна? Розказують далі. 25 сотень. Виділено з мене фінансово. До розміщення, то ви вийняли майданчик. Це не вибір. Зрозуміло, що це волатіля. В виконавчому комітеті, я не пам'ятаю, в якому році, були затверджені перелік послуг, які надаються на торговельному майданчику, і вартість квадратного метра під торгову площу. Було зроблено і було пораховано, ми там було заплановано висипка щебенкою і часткове асфальтування доріжок. На сьогоднішній день, як це, попередній сільський голова, ми нарисували схематично план, але на сьогоднішній день вже не потрібно. Ми їздили до пожежників, їздили в санстанцію, погоджували їх, вроді всі согласні. На сьогоднішній день, не знаю, хто підняв кучу, що треба зробити забор, загорити їх двохметровим забором. Ну, це сьогодні, Саня, що зараз? Назад? Так, загородити. Це частокол ще можна поставити? Ні. Ну, є такі люди, які звернулися до сільського голови, що треба його загородити, тому що бігає, ну не подобається, дуже поганий вигляд. Але попередньо ми бачили це все так, що є торговельні павільйони, які працюють до 7 часов вечора. Якщо їх розвернути усередину, це не буде якось правильно. Ринок працює, по суті, до часу, а ми закриваємо ринок, і воно якось так неправильно буде. Ми договорилися так, паркан на цій передній не робити, а лицеву сторону зробити, щоб поставили фірмовий павільйон, красиво, щоб було. Ми хотіли його зробити цільним, але на це не вистачає коштів. Тобто поставити тих підприємців, які будуть торгувати 7 часів вечора. І тим самим ми закриваємо лице. Тим самим. І вони роблять автоматично перед собою фейс. Михайло Павлович, це запрощено збирати збори підприємців. То готовий і за свій счет, ну в одному красивому віде, так як вистроїв. На сьогоднішній день. Все, вже проблема, а не на сьогоднішній день стоїть питання. Або закрити торговельні майданчики, і оттуда все вивезти. Значить, асфальтувати. Понимаєте? Або на сьогоднішній день якось виходить з положення, що є люди, які хочуть торгувати, які хочуть платити гроші, які хочуть надавати послуги, і тим самим поповнюють бюджет села. Я не розумію, що тут погано. Якщо ті кошти, які надходять комунальні підприємства, ми з них так ті ж самі податки платимо. Ну так стоїть сьогодні, як я ж кажу, що вам на розгляд. Або ми сьогодні закриваємо базар, ну воно до цього йде, тобто торговельний майданчик. І починаємо його городити і робити те, що літній туалет, тобто теплий туалет на сьогоднішній день.
Або ми викручуємося з цього положення, яке воно зараз є, даємо людям просто працювати. А наперед, ми якусь прописуємо стратегію розвитку цього торгівельного майданчика. Або він буде ринком, але це треба готувати все. Або там буде, або нічого не буде. Ну, щоб не було нічого, шановні, треба прийняти рішення тут, прийняти на сесії. Або забрати у комунальне підприємство, а треба дати працювати. Розумієте чи ні? Це треба повідомити. І податкові органи повідомлять все. Розумієте чи ні, Галина Васильовна? А я ще нічого не говорила, я тільки смогу. Ну, ви киваєте, ви зараз почнете розказувати. Так, а зачем закривати? Бо завжди ви будете? Ось людина про базар зараз розкаже вам. Вона відривається. Нащо? Закривати тут базар, щоб зробити тобі, Микола Миколаївич. Ні, ну це зараз питання стоїть, ну дивіться, зараз будемо зараз будувати паркан. Зараз там торгують, наша ляба торгує. Торгує хліб. Хто там торгує? Ковбаси. Ковбаси торгує. От ми зараз повинні оце все, зараз куди його зараз двинуть? Ви не стрілаєте за пределами ринку. Тому що балакали з вами, розмовляли на зборах 3 дні назад, що не треба нічого нікуди видвигати. Ні, ну так і я ж просив. Це вам треба. Дивіться, ну ситуацію всі поняли чи ні? Ви ситуацію поняли, яка на сьогодні ще день на торговельному майдані? Микола Миколаївич, договорили ж за те, щоб зробити фасад. Правильно, і я за це. Правильно, але для того, щоб зробити фасад, це все одно треба повідомити, поставити до відома Плаксу. Ні, ну, щоб вони теж робили. Ми зробили магазин, ви ж знаєте прекрасно. Да. У мене є магазин, який я можу провести і поставити. Ми так само займаємося. За хліб поставлять магазин, так? Да. Да? Ми поставимо всі магазини. Я вважаю, у них магазин дуже гарний. Ну, да, бачите, ну, вони що, не що ще краще треба для торговельного майданчика, ну, я не розумію. Бо ми давайте лінію просто зробити. Це погущення. А середині ви вже ставте. Треба ж було сказати Плаксі зразу, щоб виставлять Гудова, поставили магазин «Наша ряба». Стоїть Плакса. Так само поставили цей хліб-магазин. Сьогодні з хлібом вийшли взагалі кагу. Шановні члени виконкому, слухайте, як було. Дійсно, це питання поставлено 25 числа на ринку. І були присутні всі підприємці, які працюють на ринку. Чому нагально наболіло це питання? Тому що люди, котрі працюють на ринку, вже далі в таких умовах працювати не можуть. Те, що говорить Микола Миколаївич, це просто фрази отговорки. І я це терпляче слухала, але не можна цього слухати людині, яка там працює. Людина 8 років була на посаді директора КП «Сервіс». Людина відповідала за матеріальну, фінансову, всі розрахунки через нього проходили, всі штампи, печатки, всі він тримав. Він приходив на ринок 25 числа, ось свідок Світлана, і говорить, що все винуватий Васильєв, Свята, таке було слово сказано, все винуватий Васильєв, він мені не давав працювати. От, шановні люди добрі, ви скажіть, ви всі дорослі люди, які приймають рішення на своїх об'єктах, які вам доручила держава. І на сьогоднішній день ніхто, не Людмила Миколаївна, не Олексій Іванович, не скаже, що чи Оксана Володимирівна, не скаже, що хтось йому сказав чи не дав. Він виставляє на розсуд колективу, сільської громади, сільської ради, потім на рівень сільської районної адміністрації, як це питання вирішить. З боку КП «Сервіса» це питання виставлялось яким чином? Нас, підприємців, тоді я ще була підприємцем, зібрали в цьому приміщенні, Світлана підтвердить, показали красиву картинку з інтернету і сказали, знайте 2000 благодійних внесків на асфальтування і 600 гривень на скважину. Ну, хто міг і в кого була спроможність, то більше працював. Поздавали, список є. Тоді далі. Переглянули на одній із сесій оренду торгових місць. На ту пору вона була 23, на сьогоднішній день вже 32 гривні 1 квадратний метр. За 8 років людина, працюючи на посаді, не спромоглася не те, що туалета якогось там построїть чи загорожі, а просто навіть аргументовно розказати вам, чого нічого не робилося. А ці люди, вони прем'єрні законопослушні громадяни, вони здають єдиний податок, він йде в Требухівську сільську громаду. Вони здають оренду торгових площ, це теж немала сума, хто 1,5 тисячі, хто 2, в залежності скільки квадратних метрів вони займають на цій площадці. І на сьогоднішній день
люди, здавши, ну так, за рік десь більше мільйона грошей, оці цифри, що надані, в мене зовсім інші. І я просто кажу, що треба за кожну цифру відповідати. Це докаже аудит, який приїде з понеділка з Харківської області. І він провірить буквально оцю кожну цифру. І за чий рахунок аудит? Аудит буде за рахунок Требухівської сільської ради, тому що сільський голова є кошти. На аудит, є кошти, і сільський голова на сьогоднішній день не володіє ніякою інформацією по фінансово-розрахункових питаннях. Посіму для того, щоб йому вступити в посаду, треба знати, на якому світі знаходиться ця сільська рада. І для того, щоб почало щось працювати, треба, правильно ви говорите, кошти і залишки коштів. А залишки коштів на сьогоднішній день одні, а які вони реально, ми їх взагалі не знаємо. Тому по КП-сервіс було 25 числа проведені збори і вирішено, що так як у нас уже низи не можуть, а верхи не хочуть, треба хоч щось зробити. І в ітогі вирішили, всі підприємці создали актив. І цей актив написав лист у Світлани, що вони реально хочуть зробити. Хоча би до нового року, тому що всі жінки працюють майже. І ці жінки вже фізично не можуть Оксану Володимирівну, вибачте, турбувати по всіх проблемах, які в них там виникають. І вони хочуть реально теплого туалета і загорожі, щоб у них не ходили, вибачте, по всіх нуждах під ролети їхні. Тому що це такі самі нормальні люди, які хочуть прийти на роботу і працювати, а не обирати, вибачте, те, що там вийшло за ніч. І Микола Миколайович на ринку згодився з усім, сказав, що за 3 неділі ми всі гуртом вирішимо це питання за вашої згоди. І це все буде прийнято. На сьогоднішній день це все отак перекручено з голови на ноги і обратно перекидаються на чиїсь плечі проблеми. Так що, Микола Миколаївичу, відмазуватися не вийде, прийдеться працювати і за 8 років, пожалуйста, звіт по фінансах. Тому що те, що ви сказали, що вас осталось 48 тисяч, це зовсім не та цифра. Спасибі за увагу. Галина Васильівна, та я сумула озвучувати, яку ви ще не проплачували? Я зараз яка ваша чергованість? Я зараз розкажу, що я не проплачу. Почекайте, ви йдете слово, Віталію Володимировичу, не закривайте рота, будь ласка. От по тому світу, скільки тебе попереджували, скажи, за що тебе виставили з ринку? Скажи. І скільки ти, скільки проблем було в компенсації? Нормально, ми ж тут спеціальні гроші дуже виділяти. А не для частної структури провести аудит. Ми ж так само повинні знати, провести фінансову матеріальну базу, яка є по сільській раді, в тому числі по земельним ділянкам, які виділялися і кому, скільки, в яких розмірах. Це робить фінансові експерти по землі роблять. Шановні, давайте по суті, воно не відноситься до торговельного майданчика. Просто давайте щось будемо не лишати. Назад 4 гектари землі взяли. Нормально так? Я не знаю, Галина Васильовна взагалі якісь відповідає. А ти так Віталій взяла, що в мене 4 гектари землі? А чого ти всього не пам'ятаєш зайця, скільки його землі? Чи вона громадське активісто турбує? Нормальна людина, ти в Кастіни з ума звела. І ще кого говорила? Виступ жителя села чи як хто? Як представник кого виступили? Як житель села. Ви як житель села? Так, виконав засідання виконкому, а не розуміє. Ми всі з роботи зірвалися для чого? Щоб якісь питання вирішили. А що, я хочу вміти горе, тут є інформацію довести. Інформацію? Ні, чого? Яку інформацію? Дивіться, це все слова, ви знаєте. Ладно, моє... А кожне слово треба перевірити. Подожди, Галю. На сьогоднішній день. Питання треба вирішити сьогодні, я думаю так, тому що люди уклали немалі кошти. Це не 10 тисяч і не 20, я так думаю. Це суми в 3 нуля чи в 6 нулів.
І вони зараз своїх відставили, завдяки Галині Васильовні і Віталія Володимировича. Ми просто сьогодні не дали їм здійснити встановлення МАФу і проведення своєї діяльності. Я поясню, є до мене просто звернулася ініціативна група підприємців нашого ринку. Вони якби їхні пропозиції такі, що перша огорожа, другий туалет, третій охорона. Це то, що рішили всі підприємці на зборах. На зборах, на зборах підприємців. А що мішає установка сьогоднішнього павільйона була до цього туалету? Вона заважає тим, що потрібно встановити огорожу. Підприємці ринку. Центральну. Ви ж сказали, титульна страничка, будуть тільки павільйони стоять, огорожі не буде. Голова про це взагалі нічого вам, не знала. Вам ці вже титульні ролики, вам вже розказують скільки? 5-8 років. Вам розказують і показують. Да? І на сьогоднішній день віз там і остався, там, де 8 років почався. Давайте вже сьогодні, як у зв'язку з тим, що ініціативна група інституює, каже, що вона якби не в змозі там викупити, поставити цей перший ряд, загородити всі, поставити забор і відкрити ринок, щоб на ринку відкрити ворота, перші ворота, другі, і щоб був заїзд, виїзд і здобути ринок. Загородити забором. Ні, ви знаходитимете через центральні ворота. А люди, які будуть договарюватися? І люди теж. Шановні, я вам пояснюю з самого початку, що це не ринок, це торговельний майданчик, це була площадка. Гола площадка. Тут планувати можна це так, щоб для пожарників заїзд і виїзд був. Капітального будівництва на торговельному майданчику немає. Розумієте чи ні? Це сьогодні мав тут і він завтра поїхав. Немає постійно. Договір є на ринку торговельному, все, він закінчиться, його треба поновлювати або з'їжджати. Ну, є підприємці, які знають це все діло. І на сьогоднішній день нам треба зараз встановити огорожу справа, зліва і зробити теплий туалет. Яким чином ви це все бачите робити? На зиму. От яким чином зараз його зробити? Я бачу тільки те, що треба його закрити, торговельний майданчик. Треба попередити, що з 1 січня торговельний майданчик закривається. Розірвати договори. Ну правильно чи ні? Розірвати договори. Мені треба повідомити податкову інспекцію. Так само підприємцям треба кудись з'їхати. Або спродати свій товар. Ну, я так розумію. Якщо це закривати, нічого не можна. Так, я чому бачу? Я ще на посаді зараз 6 років. Микола Миколаївич, Віталій Володимирович, є альтернативне рішення. От чомусь, дивіться, в нас проблема в тому, як я, як житель села, бачу, в першу чергу, що цей торговельний майданчик знаходиться на проїжджій частині майже. Так? Дуже велике людей ходить і монументи. А чому отут, вдоль асфальта, вдоль озера, поставити так в рядочок, красиво, виділити, зробити там торговельний майданчик. Люди, отер, це і в центрі, і трошки в стороні, і проїжджає час буде куча мусора, так? Ну, так, що там збиралися? Ні, а ні, можна от від озера зробити якийсь забор, не буде. Ну, там опорки. Ні, ну, Це як альтернатива, да? Поки там щось буде робитися, нехай вони там покажуть. Микола Миколаївич, покажіть ви той наш план, ну, щоб ви з тому, що проїжджа частина. Проїжджа частина. Ні, Василина, приносіть. Нам не поможе. Є же ж він. Щоб хоч мені представлення робимо, що ви говорите. Які будівництва це треба без виробити? Це ж не якісь капітальна будова, це тимчасово, це ж масло. Це всі тимчасові споруди. Екологічна служба. Це кошторис, будувається зріти. Довесніть готуватися. Це нормальна ідея. Ви просто нормально поїхати на місце і подивитися. Є асфальт, і ось вдоль асфальта поставить торговельні точки. Прекрасно. Во-первых, вони всі в рядочок красиво стоять. Ви подумайте, подивіться, до води там ще метрів 5-6-7, заборами ззаді огородити, щоб мусор там не летів. Підприємці тоді обв'язувати, щоб вони ту лінію вбирали. А як? А туалет? Туалет? Надо дивитися, де. Ну ви так, то, тільки через грибну яму, а як?
які біотуалети ставить, я не знаю. Ну, а цей майданчик буде що? Що це майданчик? Ну тут же ж є Саша. А чому не є проблеми? Майданчик можна там спортзал колись для дітей, для молодіжі построїти. Спортивний комплекс можна біля будинку культури, там і газ, і все, наприклад. Нікому воно не продасться, не переживайте. Чому так стало гостро питання загрози? Тому що цей проєкт, який є, пропонується, да, він вже стоїть там 5-8 років. Ну, він як проєкт, воно просто на бумазі. Так, ну, да, на бумазі. А воно там виходить. Вони фактично пропонуються нам, нашим підприємцям, за ну, пропонувати кіоск за 150 тисяч. Наші підприємці. Які хочуть стати на перше місце, на посаду, але не протягнуть по фінансовим ресурсам. І отак все залишається, що приїжджають ось такі, як цікаві підприємці Трипком. Ви кажете, цікаво, ми працюємо вже 20 років, ми хочемо стати, але 180 тисяч заплатити за фасад, ми, каже, не зможемо. А приїжджають із Києва підприємці, їхні кошти, вони готові, але не працювавши у нас на майданчику, вони вкладають кошти і якби їх ставлять на фасад. Але наші підприємці і стурбовані тим, що не працювавши в сільській громаді, викупляють фасадні місця. Ні, так не хто провести, просто як? Провести конкурс. Ми викупили місце. А коли це буде вдоль озера, на вулиці, взяли в оренду. Так, якщо з цієї сторони, дивіться, на проті озера ще є там широке місце. Ні, ну і там вже просто можна розвити. Розвити, які будуть фасади. Там навіть з двох сторон потрібно, з тої і з другої сторони можна ставити. Что там вроде света хотелось там и фасад можно сделать активность. Так я за что говорю, зачем ставить на паркан, если магазины просили почти до 8 годины вечера. Я, например, и всю одежу покупаю. Ну закрыться просто не туда идите. Просто зачем ты называешь? Да, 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 буде працювати. Мені здається, що зараз ми не маємо права на якесь рішення виносити. Це треба зібрати всіх підприємців, хто там працює на ринку. Всі, щоб вони громадські, вони свої збори, а тут громадські, що це буде базар. Понімаєш, Рома? Треба працювати. Вони вже сказали, свій проєкт іскати. Хочеш не поговорити, поїди на їхні збори поговорити. Все. Як підприємці хочуть. А як це виконком без підприємців буде вирішувати? Да, запитавши їх. Вже ж були збори, Рома. Ні, так, попередні були збори. Підприємцями ринку. Хай вони зроблять скільки. Ну, нас ніхто не запрошував. Можна я скажу, де вже поїду? Цілий день у вас тут. Я ще не попала в таку ситуацію, що ще не попадала, взагалі, слава Богу, у цю політичну перегрягу. Я вже поняла, куди я попала. Я представник першого столичного хлібозаводу. Ми у вас стоїмо вже третій рік. Наш маленький павільйончик, це прицеп, автопричеп, 2х3, торгує у нас хліб. Всі люди задоволені, я так рахую. Ви задоволені нашою продукцією? Задоволені. Ми коригуємо цінами, ми платимо саму, я так поняла, вже з сьогоднішнього дня велику оренду меншим підприємцям, тому що ми заможня фірма. Ну, наш завод заможний. Ну, ми не будемо чекати, поки ви тут все вирішите. От директор місії ОЗЗ сказав, забирає павільйон оттуда. І хліб я не хочу просто чути і слухати. Тому що ми вже працюємо з вами 3 роки. Я прошу вас, ви мені все обіцяєте, от минула влада теж, що вулиця тітульна страничка, робіть. Ми на все були згодні, на тротуар, на все. Ми заможна фірма. І я думаю, яким це треба бути головою, щоб одослати цих людей, які дійсно вам поповнять бюджет? Голова, які ви нас не відсилаємо. А ми чули, що голова знав про вас? Ми на вас не відсилаємо вас. Та ми чули сьогодні цю розмову. Просто хочемо навести порядок. Скажіть, це вам не забороняє. Ми
заключили договор, ми не самозванці, ми заключили договор 3 роки назад з ФП-сервісом. Я вже розстала цих павільйонів по всій Київській області, 70 штук. І зараз ми міняємо ці будочки на павільйони, бо ми хочемо, щоб був гарячий хліб, щоб була, щоб людина не мерзла. Не стоїть, ну, тобто, щоб це все було для попиту людей. Да, да, все буде нормально. Просто час, зараз зміна влади, зараз є якісь поміняються нормативні нюанси. Ну ми ж вимінули гроші, ми 100 з лишнім тисячам. Ні, давай. Нам перестали додолі. Ми ще з вашим директором, говорили ми чи не говорили? Він мені передзвонив, сказав, Лариса, 3 тижні ми не ждемо, тому що це все вклад. Так, а ви скажіть, спасибі. Нас, на жаль, з великими підприємствами ніхто не вважає за все. Всі вважають, що їх треба... Кому спасибо сказати? Убирай куди-то, да. Розборки. Будь ласка. Так, якщо люди стоять, там вагон чи як не розвалюється. Так, ну, так. Брати, поставити, ну, і тим більше, що згодою ми приїхали, у нас є договор, сервіс. Це комунальне підприємство. Дивіться, це там 70 павільйонів, я поставила із головою рішаючи. Я прихожу до голови, пишу йому заяву, дайте дозвіл. Вони на виконкомі чи на сесії, виконком дає на виїзд у торгівлю, сесія дає під землю, житло з квадратом. Скільки місяців платить обща налога на сільцевик? Уйде вас. 1200 гривень ми платимо сюди в оренду КП-сервіс, і фізична особа-підприємець відшкодовує вашу сільську раду, вона Трєбуховська, дуже кожен місяць податок. А ви чуєте? Ну я к чому веду? Чого я обійшла голову всі ради у вас? То тому що я тоді рішаю, допустимо, Буча на ринку поставити цей павільйон. Я не буду до мера йти, я йду до директора ринку. Так само я прийшла, оце ж, ну це ж не сьогоднішнім днем, це вже місяців 3. Я прийшла в ДП-сервіс, у них є земля, в їх все є, і я звернулась до їх. І сьогодні такий вийшов казус у нас, що зараз цей павільйон мій стоїть біля туалету, тому що ну, я не повідомила голову. І я, виходить, тепер вже поняла, що я попала не в те время. Вона скоро всі подіхають. Да не повідомили голову. Вони її задумали. Хіба ж проблема в тому, що не повідомили голову. Ми приходимо сьогодні всі підприємці на ринок. І в нас ворота центральні, у нас вони зараз одні, тому що ті другі, вони поки тимчасово. Ну ви ж бачили фундамент, що стоїть. Підождіть, вибачте, дайте я скажу. На центральні ворота, напроти них стоїть машина, трейлер, на якому зверху загружений магазин. Так. За цим трейлером стоїть кран, який хоче згрузити цей магазин зараз сюди. Ну просто, що робота трошки неправильно була виконана, в якому плані? Це просто не так робиться. Не убрана, так, да, не так робиться просто. Тому що не убраний був магазин один, не розташування у нас було ще не таке, ми не підготовились до того, щоб поставити вас в магазин. Все. Оце єдина була проблема в цьому. Ми дали на кран 1000 гривень, думали ви вже все розставите, а ви не бачите. Бачите, що? Ви думали, а ми не знали, що ви думаєте. Представляєте, як ми попали, що вийшла проблема. Розумієте? Ми ж виходимо всі підприємці на ринок, ринок закритий. Ми вже вас пощадили, думаємо, що ви скільки вже дешеві, що ви бідні. Проблема в бідні. Дорожче, ми оплатимо кран всього цього байданчика. Я ж розповідаю, що проблема в чому стоїть, що вам людей дожди ламати громаду в селах, тобто под когось постраїли всю громаду. Так, да, ми зараз постараємося по Галину Васильову. А про що тут Галина Васильівна? Ваша бездіяльність. Це не вийшло. Люди привезли, я з ним договорився, вони повинні були стати. Вони там стоять нормально. Але перед тим, як встать, ми повинні були впорядкувати. Трохи нас по времені, вони не согласували, ми по времені по часу. Але там нормально все одно встали. Та вони поставили сьогодні в течение часу. І там би було питання закрилося. Ви стоїть посаду, якусь директор майданчика. Хто? Ви ж є, тому що є. Приходьте робіть. Ну хто?
Я взагалі не можу зрозуміти, чого втручатися в роботу комунального підприємства. Ми там що, якусь хімію продаємо? Що ми там зробили, Василіна? Гріховно. Що ми зробили? Ви сьогодні людині. Я вам бачу, що ми знаходимо. Чого ви не обрали порівнику в кінці? Ви правильно. Я ж не витримав. Коли мені треба було обрати? Хоч коли ви ходили сплетні там розносили? Хоч зовсім, з того розбиваємо. Чим ви майстеріальні людини взагалі немає? Якщо там поміщається цей джон, то поставити не було роки. Я до вас звертаюся, як до членів виконавчого комітету. Якщо ви так стояли, то не так воно стояли. Олег, Олег Васильович, ви тут законно собрали, це законно. Яка судить за цінну мати. Вас не затвердила сесія, а ви тут собралися. Майданчиком Кліма. Не затвердила сесія. Станіславо Михайлович, я правильно сказав. Тихенько. Продовжуй, будь ласка. Виконавчий комітет. Або, я не знаю, як хотів, або виносимо рішення. Або я не знаю, як правильно, але людям ми або даємо торгувати, або ми щось будемо строїти паркан, або ми будемо перерізувати повністю роботу. І все. Якщо вони раніше торгували, то нехай торгують. Чому ж їм забороняти? Я не знаю, чого сьогодні стало питання, що не дає. Якщо він поміщається цей кіоск, то поставити його, ви як директор КП «Сервіс», а ви бачите там ситуацію на місці. Ви бачите, що він поміщається. Так? Поміщається. Перепон немає, то поставити його. Сьогодні вранці пропонували таку саму, картину, щоб забрати цей маленький кіоск. Замість нього поставити йому фасад. Під'їхали спеціалісти, кажуть, що тут лідер продаж іде, тут мало місця, треба буде багато виступати за, ну, за фасаду лідера. Вони привезли магазин, коротше, вони привезли магазин в два рази більше, чи там займає територію майданчик. Треба відвигати другу лінію, яка за лінію, треба другу лінію відвигати і ставити вже хліб під фасаду лінію, щоб вона не виглядала за фасаду лінію. Вибачте, я уїжджаю, ви мені скажіть, будь ласка, скільки нам ще ждати, щоб у вас остатися? Я дожда директору своєму сказати. Ви залишаєтесь, у вас ніхто з ринку не виганяє. Ми не зможемо стати. Коли ви це рішите, це забудете. Дайте ще гроші, щоб ви переставили крам домову. Переставте. От сьогодні Свята каже, проблема була, що цей крам не переставив, її там, її закрили. Чого це нельзя зробити? Давайте, дайте нам 10 днів, ми порятуємо. Порятуємо першу лінію, другу лінію, поставимо фасад, щоб не виглядав. Він не влізе у фасад лінію. 3 неділі, це багато. 21 дітей. Яку фасад лінію? А хто буде передвигати це все? Ну ви кажете, ми за 10 днів ми його передвинемо. Хто його передвиг? Ну, комунальні підприємства. Так чого ви лізете в те? Ну, чого ви касаєтесь цю діяльність, якщо я буду передвигати? Я взагалі не можу. Ну це ж мої проблеми його поставити і зробити, щоб більш-менш там було робота. Хорошо. Ви сьогодні планували ставити, хорошо, куди ви пішли, ви наші громадяни, вигрузка, загрузка товару до ринка, другим підприємцям. Питання стояло в тому, щоб його взагалі не ставили сьогодні, шановні. Питання стояло в тому, щоб його взагалі не ставили. Що у нас буде закон? А чи я не перетекнув, який взагалі? Просто стоять і не робочий. Таких якось условий поставлю, не значить ви висвітлюєте. Якщо люб він не торгує і просто стоїть, там і налоги не платить. Правильно, я за що я кажу? Ну, я поставлю на сьогодні. Включити те саме, щоб платити штраф за те, що вони не вивозять. Чому в тій Нормандії, які платять, торгують і наші, і чужі? Яка різниця наші, чужі? Вони платять оренду і все остальне. За що вони платять? Так ці контейнери повбирають. Загрузити, вивезти куди. Саме головне, що є директор комунальних управлінь, це хай він поставить. Це рішення, якби треба прийняти рішення, взяти відповідальність. А що робити? Якщо воно стоїть,
центр села захарачує, поставили якісь там підмітки, які вони взагалі не дійснують. Ну чому я їх веду? Поставить до відома, ні, значить, на металургію. Що на сьогоднішній день, виход із положення, що... Ну часового, крану, часткову, поліція, і вперед. 180 тисяч нема на субсидії, то немає. А нормально те, що вони тільки хочуть роботи? Ставить те, що можна, то більш-менш вигляд нормально. Я тільки за це. А перед людьми, мені кажеться, що вони повинні самі зібратися всі в кучу і сказати, от ми готові там цю передню лінію, цей план не підходить, свій план, щоб ця лінія красива, щоб вона була, ну, естетична. Сергій Олександрович. І все, мені кажеться, це виступ приймати. Сережа, Сергій Олександрович. Найдуться і інвестори, і підприємці, самі вони розберуться. Якщо там стінка в кожного буде обща, то воно, повірте мені, не такі сумасшедші гені. Так я купив. Правильно, вимиряти. Стінка зробила свій магазин, вона поставила. І передню лінію, і задню лінію можна точно так же зробити, що вже задня лінія, стінка теж обща. І скарна дві сторони. Це їм було предложено. Це їм, треба, щоб вони це в свої руки взяли. Не треба, кому КП сервіс не справляється. Просто для них якісь канікули об'явить, що не платіть ці налоги, там, год, наприклад, да, от, потратити там 10 тисяч, наприклад. Ну, я образно говорю. І все, вся проблема рішення вже давно все зробиться. Дайте їм просто свободу, дайте їм можливість. Ми 4 роки все зробиться. Хто просив? Що просив? Ми навіть готові були спілку підприємців. Галина Васильівна, підприємців, бо це є державний акт. Яка спілка підприємців? І коли вони появиться перша лінія, і повірте мені, бо вже другі вже контейнери вже ставити не будуть, тому що вже по вони самі требування, вже свою спілку там от. Хочете тут торгувати, робіть такі павільйони і робіть так, щоб було все красиво. А в селі повинно бути красиво. І туалет, це теж в принципі можна було б самі там, просто немає ініціативного чоловіка, який це собере в кучу. Візьме і зробить. Смітничок, щоб стояти. 100% красиво. Фасад зробить красиво. Що ми не так зробили? Що ми нічого не робите? Вообще нічого. Микола Миколаївич, немає коштів, а давайте ініціативу підприємцям. Я вообще в шоке. Виносите, давайте будемо приймати, думати, як це все місце. Ні, Микола Миколаївич, вони нам сказали, що робіть магазини. Нам не хочуть на фондова двигатися, вони сказали, я не буду двигатися. Ні, ну слово буду, не буду, є якісь закони. Так приймати, ще одна місія працювати. Воно так і йде. Як ми будемо переносити, мішаю, як це рішення. А ще скажіть, будь ласка, рішіться. Ви чого влазить у ці базари? Голови більше мають якісь проблеми. Я считаю, він взагалі не дуже сюди вмішувався. Правильно, ви сьогодні я задала питання. А його затягнули, тому що Галина Васильівна там затягнула. Я сьогодні була в прокуратурі, де мені сказали, що можна не зробити. Ми запустили, щоб село працювало. Ми базари. Ні. Ми хочемо навести порядок на ринку. Ми навели початок в селі. Це базарами все ще. А не на базарі. І себе навели. А ти сиди, бо ти зараз я тебе не знаю. Галина Васильівна. Ти затикайте мені роки. Я не запускаю його. Я кажу, тихенько. Ми сьогодні теж світло, вже помирились. Треба зробити, я можу, я зробити збори підприємців особисто, тільки це, щоб з ними поспілкуватися. Або ми це вбираємо, переносимо туди, здвигаємо до туалету, до забору, лінія будується, і те саме, ви прекращаєте робити, тому що не вбравши туди кіоск, асфальта не положиш. Ніяк нічого не можна зробити, хтось десь і постраждає. Ілі же ви самі, ось дивіться, ось вам базар, які умови, що к чому, но должно бути красиво, паралельно перпендикулярно, як в армії. Тоді буде толк, розумієте? Це все, що ваше мішання судовно. Правильно. На сьогоднішній день ми провели незгодні дії ініціативи вілкою підприємств. Вони якби не згідні з тим проєктом, який пропонує комунальний директор сервіс. Вони кажуть, поставте забор по всьому периметру, відкрите туалет і вмикайте. Вони захищають свої інтереси, бо кожен не хоче тратити гроші. Вони свою собі будку зробили, забор вище поставили для того, щоб його видно не було, воно не красиве, це легше все. А є якісь умови, якісь нормативні документи, згідно якого робляться ті торгові павільйони. Треба підняти просто різні допуски, різні всякі моменти, як це повинно бути. Нормально. Так, санітари, правильно Олег Васильович каже, що треба згідно якимось
норм і законів, не хоче коригувати, вибачте. Ну, якщо ми приймаємо рішення, вибирають там депутатів, вибирають виконком. Ну, якщо наводить порядок, давайте це теж наведення порядку. Давайте наводимо порядок. Ми теж. Підприємці дожили зустрічі, розумієте, що це без цього, без капіталовложення, ніхто розвиватися не буде. Ні, значить, будемо чекати, коли в КПС з'являться кошти. Ми цю лінію будемо ще 10 років строїти. От так. Ну, так воно наші. Тобто мені кажуть, що такі великі підприємства, так, преимущество буде у великих підприємств. Правильно? Ну, якщо і наші хто-то потягнуть, значить, треба якесь паритетне отношення. Три їхніх, три наших. Ви самі говорите. Ви від цього кошти взяли свої українці. А ми взяли на булочці шпансіру. Я ж не заперечую вас. Я ж вас не виганяю з ринку. Становіться на ваше місце, там де ви стояли. Становіться, будь ласка. Я ж вранці запропонував вашим хлопцям. Ставте на місце, забирайте свої маленькі кошти. І далі, що ну, який буде вигляд? Ну, який вигляд? Ну, там дирка, там туди заїжджають гонщики, ночі заїжджають гонщики. А чи це баєте там, розумієте чи ні? Рамінок, який вам підпорядок. Ну, так вони ставлять на те місце, там, де в їх закріплено місце. Ну, у них зараз... там 2×3, а у нас 20 квадратів, ми ж вирізаємо на трасу. Правильно. Вони зараз ставлять туди, куди вони підготовили місце, ставлять. Вони його запускають цей майстер, а то вони забирають. А там хай ставить Света далі. Такий самий павільйон, те ж саме, і все. А нашу знаєте, журавку... Знаєте, є ваш приклад оце з ринком. Совітую всім головам, що цей ринок должен бути, дійсно так, як оце тут. Він буде підтримувати штани комунгоспа завжди, бо комунгосп – це завжди збиткова була організація. Я вас розумію. Ні, вони просто порядок треба навести, перший час. Ну, який порядок наводить? Нічого не робилось. Ну, чому? Порядок наводить. Ну, подивіться. Треба допомогти. Просто вийти в курс цього діла і допомогти просто. Помогаю. Не ставити підножку. Ви не поставили підножку. Да що ви кажете? Вам підножку ніхто не ставив. Сільрада йде на зустріч. Комунальне підприємство сервіс. Ну так результат роботи. Люди пострадали, фінансово просто попали в гроші. Ну як потім, як з ними, як? От вони теж на роботі, такі самі роботи. Вони мені нічого не должны, але по-людськи до них треба віднестися, тому що вони платять кошти. Я розумію. І я получаю за доплату. І в останній доплату. Так тут треба знайти компроміс між підприємцями, комунальним підприємство сервіс і сільською радою сісти і домовитися, як в кінцевому результаті буде виглядати наш ринок. Ну, ми не можемо ждати 21 день, нас вже попали, поки ви вже вдіть. Ну, не можемо, це багато. В другий момент нас ідуть виводити до в мінус. Хай займається КПС, якщо вони конкретно зайдуть в тупі, тоді можливо якесь вмішання. Мені кажеться, абсолютно там немає ніяких проблем, кожен стає свій інтерес. Якщо вже раніше говорили, що людям, що варіть свої кіоски, зараз вже друга картина вирисовується, і люди вже вложили свої кошти. Ні, ну так нема, значить, я ж кажу, я ж нема кошти, подаємо ініціативу. Ті, що встигли зробити, значить, на місці там, це вирайтесь, закритися в кімнаті, поки вони не знають, поки не знають. Сергій Олександрович, правильно. І сьогодні стало питання так, що вони приїжджають, ставлять кіоск, а самі підприємці не згідно з тим, що вони ставлять на фасаді місця. Я от усі у вас хочуть, бо не можуть. Дивіться, по другим селам у вас комісія стоять на базарах. Ні, у нас... Старий Петрівця стоїть біля бармагазину. Ми з головами, так. Наприклад, один із кіосків. Старий Петрівця? Да. У нових Петрівців ми поставили павільйон, який павільйон стоїть на центрі з правої сторони. Так. Сьогодні склалася така ситуація, що вони приїхали ставити кіоск, а самі підприємці підприємці села, вони не згідні були з тим, що хліб ставлять на фасадну і фактично закривають доступ до... Вже стоять на фасаді. Вже стоять на фасаді. Ну стояв посередині, а його ставлять хочуть спочатку. А підприємець – це Козубенко Галина Васильівна. В тому, що Віталій, я дуже багато працював керівником. У керівника, як там в ДНР працював підприємці, є головний бухгалтер, є головний інженер, який виконує технічний керівник, так? У вас так само, ви як директор в селі, грубо говоря, так беремо підприємство, структуру, і є
головний інженер, який відповідає за цю територію. Отдайте йому ці ваші, хай він зробить, так як він члени, всім друг щось виконане неправильно, яке не по фіншую, да? Тоді його наказати, тоді його звільнити. Ну, якщо людина хоче зробити, хай зробить, дайте йому поки якась можливість і, не знаю, поки фінансово допомогти, підтримати його. Чому ти ж не слухати когось одного підприємця чи двох, у яких свої є власні амбіції, комусь там щось заповіщає. Ми не тільки громада села, ну, є керівник підприємця, який відповідає за це все. Тоді його визвати на сесію, визвати на виконком і наказати, і всіх звільнити. Хай проголосують всі і бачать, що він робить на цьому торговому майданчику. Все буде правильно. Ну, як він на компу, у мене були куча підлегликів, які подав за свої. У кожного підлегли є свої обов'язки і сповноваження. Ну, люди добре. Ну, що ми робимо базар? Прийшло 5 чоловік на хочу в селі робити погоду. Це неправильно. Хорошо, давайте встановимо. Добре, я приймаю це. Давайте встановимо термін, Микола Миколаївич, там за 3 неділі. Та за 3 неділі, 5 днів на розпорядок. Хорошо, 5 днів неділю. Добре, даєм термін неділю на наведення порядку, в тому числі там поставити фасадну лінію нашого ринку. Нема питань. Коли людина платить гроші в бюджет, в село йдуть кошти, що ж ми робимо? Спросимо, у нас всі будуть тікати. Про ПАК ЛТД, на всякий случай, вони вже зараз взагалі не хочуть якісь допомагати, що-нібудь робити в соціальних вопросах. Це ближче стовпнитися з цим. Ви, виходить, дав мені гроші, а беремо собі молочок, рубаємо собі, як собираємо. А потім вже в нас нічого не буде робитися, тому що помимо бюджетних вопросів, ще є куча нюансів соціального вопросу, якась взаємодопомога, якась допомога і все остальне. Де завдяки цим підприємцям ми можемо щось зробити. Ті ж змагання проводять по спорту, наприклад, і все остальне. Якщо вони будуть йти на контакт, то тоді, коли ми до підприємця можемо бігати 10 разів на год, да? Або 10 разів за місяць, а підприємець може звернутися один раз за 5, за 10. Допоможіть, наприклад, вирішити таке те чи інше питання. У нас за протягом 5 років, як я був депутатом, у нас все время чи то своїх хотіли наказати. Своїх підприємців, тому що мало з них практично ніхто не бігав і не просив, дайте, будь ласка, провести якісь змагання, поможіть там кудись ще що-то. Мені це приходилось, я брав на себе ініціативу. І я чув от наших підприємців кучу разів фе. А якщо ми зараз будемо їх просто питатися не сприяти, а наказувати, ну побачимо, що тут буде. Буде чорна метка, там на вивіски требухи, бо чорна метка. Ми хочемо порядок, так як і ви, так і ви депутати. Тому що є така висновка, хто кладе гроші, то заказує музику. Я прекрасно. А якщо ви кладе гроші, вони будуть свої трошки правила, то ж не знімо вірати. Їхні правила чуть-чуть. Боя, що вони не влазили на голову, і в той же момент їх підтримують. Тому що завтра прийде там весь свято там дітей, там сирот. От хочеться їх карта привітати. На який рахунок буде вітати? Їді мали там учасники його то, всіх усіх. Піде до кого підприємці. Вони скажуть, хлопці, то есть люди добрі, скажуть вам, Наталія Володимирович, ми знаходимося на вашій території, так, на вашій землі. Ми вам платимо податки, платимо. Далі до побачення. Так як мабуть. От і все. І не копійки хочете додати. І Продпак зараз точно так же. А їхали на змагання на чемпіонат України. Продпак, я звинувачу, Васильович. Продпак нам проплатив там 10 костюмів, те саме 30 костюмів ми чистких там закупили. Це не футбол, а проплачу. І на футбол. Якщо їх постійно будемо херити, то все. Так, Продпак не буде. Ні, там ми всі можемо. 5% і 5%. А такі, як Роман Васильович і Олег Іванович, вони потренували Продпак. Зараз тепер Продпак каже, до побачення, ми не хочемо з вами роботи. Ми роботаємо тільки по бігу. Давай за Продпак не буде. Серйозно. А там великі кошти. Чуєш, Роман? 450 тисяч гривень. Ти знаєш, що ту сторону медалі, а я знаю те, що зараз люди там кажуть. От тепер радуйтесь. З одної сторони ми хочемо зробити хороше, з другої сторони ми ламаємо перспективу на майбутнє. По закону пропає участь, там могло бути 9 мільйонів. Ви хорошо знаєте по закону. Де ОСББ? Серйозно. Яке ви обіцяли зробити? Де він, Ром? Сережа, давай не будемо розказувати. Давайте зробимо тоді протокольне рішення від імені виконавчого комітету Миколи Миколаївича про впорядкування території торгівельного майданчику в селі, ну, першу, другу лінію, так. Далі. І плюс согласувати, щоб комунальне підприємство «Сервіс» согласувало з підприємцями
села, ну, села Трибухів, які торгують на майданчику. Щоб він, щоб вони согласували і почали роботу вже. Підприємцю надається територія. Вони согласовують. Вони согласовують. Якщо тут продає болти оцинковані, а тут продає болти. Я ніколи не соглашу, щоб він тут стояв рядом зі мною. Обійміть це, це конкуренція. Ви розумієте це чи ні? Ну як можна з підприємцями согласовувати, або той стане там, або той стане. Да ніколи в житті він сказав, ні, я не согласен. Якщо вона буде голубцями торгувати, або він... а там буде гостями торгувати. Хорошо. Да, він скаже, так, хай торгує гостя, а голубцями. Треба торгувати гостями, що голубцями вас не інтернет, як ви... Тоді на сьогоднішній день, хто? Ні, хто займає місце? Хто ти займає місце? Хай робить собі фасад. Порядок повинен бути один. Ні, так не може, щоб... Промислові ряди і продовольчі ряди. Ні, так я кажу, про першу очередь, це санітарія. Це першу очередь. І відповідні з сертифікатом якості, хто щось продає. Тому що, от адмінкомісія зараз створилася, так де займатися своєю роботою будете займатися. Ні, так мається на увазі, щоб поставити цей кіоск на те місце, на попереднє місце, де вони торгували. Просто його якби розширить і по... Віталій Володимирович, ми вже давайте проголосуємо. Так, якщо ви надаєте мені упорядкувати, так шановні, не розказуйте те, як мені правильно його здвигати. Ви розумієте? Або прийміть час рішення, то я взагалі тоді не надо нічого ставити. Намалюйте, як правильно, прийміть рішення. Він уже вольове рішення прийняв, кого, куди, як він де бачить поставити. Я взагалі не розумію тут. Але ж треба врахувати інтересів. Ви так і пишіть, що з врахуванням інтересів. З врахуванням інтересів підприємців ринку. Ну, будь ласка. Може там в дужках, яких, іменно яких? Микола Миколаївич, давай будемо зараз. Ні, ну такого. Ну, Микола Миколаївич, давай, з інтересами підприємців ринку. Все, тоді за таке... За дане рішення про надання Миколи Миколаївичу завдання протягом... скільки день? Дві неділі? Неділю? Неділю. Про встановлення фасадної лінії нашого торгового майданчика в селі Требухів з урахуванням інтересів підприємців, які торгують на нашому торгівельному майданчику. Облагородити, повозити контейнери, які стоять, пусті, нікому не потрібно. Дотримуючи санітарних норм. Так, дотримуючи санітарних норм в тому числі. Все. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. І ті кіоски, які простояли без, так. Ну, не платили, тобто штрафи належать за те, що ми стоять, і не платять. Прийнято. Наприклад. Це теж бюджет кошти села. Якщо з десяток до по 1000 гривень в місяць, а вони годами стоять, наприклад. Також буде проведена комунальний підтримувальний сервіс. Аналіз підприємців, які... Давайте далі. Час поступили заяви від наших жителів. Дуже багато. Оце от всі заяви, це, не знаю, зачитувати персонально, це всі заяви на присвоєння поштової адреси. Як на житлові будинки, так і на земельні ділянки. Віталій Володимирович, пан заяв на зрізання дерев. Дойдем. Да, оце от, ну от ці, не знаю, зачитувати, вашу долу не зачитувати, ну ці всі от заяви на присвоєння поштової адреси. Не треба. По фаміліям просто скажу. По фаміліям. Так, заява присвоєння поштової адреси від Шерстюк Віри Іванівни. Так, заява по присвоєнню поштової адреси від Ігнатенко Олександра Миколайовича. Заява від Лебедини Світлани Ігорівни про присвоєнню поштової адреси. Заява від Сіренко Ольги Юрівни про присвоєння поштової адреси. Заява... Так, від участки будинку. Так.
від Жеребець Наталії Васильівни, висвоїти поштову адресу, від Резник Віктора Володимировича. Прошу присвоїти, в зв'язку з початком будівельних робіт, прошу присвоїти поштову адресу. Від Крисько Віктора Васильовича заява про по присвоєнню поштової адреси. Заява від Лігодала Олександра Олександровича. Заява по присвоєнню поштової адреси. Заява від МОЗ. Каленко Валентини Петрівни, заява про присвоєння поштової адреси. Заява від Шмілі Валентини, від Валентина Валентиновича, заява на присвоєння поштової адреси. Від Кузнєцова Олександра Федоровича, заява на присвоєння поштової адреси. Заява від Кононенко Світлани Петрівни. Заява по присвоєнню поштової адреси. Заява по присвоєнню земельної ділянки поштової адреси від Овдієнко Ірини Олександрівни. Заява від Овдієнко Ірини Олександрівни. Присвоїти земельної ділянки поштову адресу. Заява від Семенова НП. Заява на присвоєння поштової адреси. Від Чопика Миколи Володимировича. Прошу надати поштову адресу присвоїти. Заява від Чопика Володимира Миколаївича. Присвоєння тимчасової адреси. Від Ященко Марії Іванівни. Заява на надання поштової адреси. Заява від Яценко Віктора Володимировича, заява на поштову адресу. Від Жеребецької Михайлівни, просимо присвоїти поштову адресу. Від Речника Андрія Вікторовича, заява по присвоєнню поштової адреси. Заява від Лапіна Вячеслава Васильовича, прошу вас присвоїти поштову адресу. Від мажори Марини Дмитрівни, прошу вас присвоїти поштову адресу. Підготовлював ці заяви? Юрист сільської ради чи земельна комісія, хто їх вивчав і хто перевіряв там законність? Ви бачите, там є державний акт. Ні, є державний акт. Ви бачите, людина повинна представити. Сергій Володимирович, ви хочете, щоб я підкладений до купівлі, купівлі, продажу, є підкладені право власності, підкладені. Є державний акт, підкладуються під резолюцію. Хто перевіряв, чи юрист сільської ради, чи землепорядник сільської ради, хто ставив резолюцію на цих документах? Взагалі-то резолюція на розгляд до виконкому, секретарю сільської ради, виконавчого комітету, до виконавчого комітету, на розгляд виконавчого комітету. Попередньо не розглядалися ці питання, заяви. Це просто статті 7, я говорю. Ну, так. Просто не присвоює землепорядник. Просто. А де моя заява? Заява, є ваша заява. Так, заява, далі продовжуємо. Далі заява Довгополової Олександри Миколаївни, поштову адресу. Палковського Віктора Йосиповича, по поштову адресу. Так, Солодкого Миколи Івановича, заява на поштову адресу. Заява від... Манжуні Наталії Іванівни, поступучі пані, на присвоєння поштової адреси. Заява від Мальцевої Марини В'ячеславовни, прошу присвоїти поштову адресу. Заява від Матюшко Віктора Дмитровича, прошу присвоїти поштову адресу.
від заяв від Макарова СВ. Прошу присвоїти поштову адресу. Заява від Оксюти Віри С. Прошу заява про поштову адресу. Заява від Григоренка Олександра Миколайовича про присвоєння поштової адреси. Заява від Анісіної Світлани Олексіївни на поштову адресу. Заява від Сиренко Яни Юрій. Яни. Сиренко Яни. Сиренко Яни на присвоєння поштову адресу. Заява Прудкого Віктора Миколайовича на поштову адресу. Це всі заяви на поштову адресу, які вам зачитані. Ставлю на голосування на присвоєння поштової адреси зазначеним громадянам. Хто за, хто проти, хто утримався. Один утримався. Рішення прийнято. Так, заяви. Так, заяви на спиляння. Щас. На спиляння. Заява Рогача КТ. Прошу вас надати дозвіл на розчистку дерев Требухів в районі вулиця Комінтерна. Такі дерева знаходяться в аварійному стані. Так. Також. А дерево знаходиться на загальній території, загальне користування чи ні? За який рахунок, щоб своє було написав до дерева? На приватній власності чи так? Ну, скоріше всього, що на вулиці, на вулиці. На вулиці. Вони будуть самі спілювати, так? Ну так, так, так. Також є заява у спот ЛТД. Зв'язку з підготовкою об'єкта, я саме до роботи у сім'ї зимовий період та безперебійний подача електропостачання та на дальній об'єкті просимо вас дозвіл на розчистку аварійних дерев та дерев пошкоджень внаслідок несанкціонованого підпалу з двох територій організації ТОВ «Спот ЛТД» за адресою Требухів, Броварська, 56. Відповідальний за проведення робіт інженер Погребняк. Так, це буде вам. Також заява від Гришка Андрія Вікторовича надати дозвіл на розчистку аварійних дерев Требухів по вулиці Мічуріна. Кількість аварійних дерев 4 штуки. Так. Хто за даний проєкт рішення на надання дозволу на розчистку аварійних дерев, прошу голосувати. Хто за? Дивіться, розчистка, зрізання, це дві різні. Давайте йому приділимося. Або там санітарна чистка буде? Або вони повністю зрізають, або... Розчистка, це буде у споту ТД, це... Там розчистка, там вони спилюють, так. Там розчистка. Розчистка, а це хіба рішення сільської ради, не через район? Там же ні, спилювання. Ні, спилювання. А там дрону, не так як, ну, по 4 метри вставляють. 7 метрів. Так як на там самому. Так. Санітарна чистка називається. Ну, так. Санітарна куди сухостойку, так. Ну також і тут розчистка, і по Рогачу теж розчистка. Хто за дані заяви на надання дозволу, прошу голосувати. Хто за? Згідно з чинним законодавством. Хто проти? Немає права. Один утримався. Рішення прийнято. Так, далі заява від Гаценко, це кафетерій Марія. Прошу погодити роботу магазину з кафетерію на літній майданчик Марія в селі Требухів Горького
Горького 3А, будні дні з 9 до 23, п'ятниця, вихідні та святкові дні з 9 до 24 години. Також ну, прикладено рішення попереднє, рішення Гаценко Тамари Петрівни. Надавалося рішення виконавчого комітету від 29 травня 2014 року. Також за значенням роботи будні з 9 до 23, п'ятниця, вихідні, святкові з 9 до 24. Прикладений свідоцтво про фізичного підприємства, підприємська діяльність, ліцензія на алкоголь. Хто за надання і погодження роботи в будні та святкові дні фізичного підприємства Гаценко, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Від ФОП Задирей. Прошу надати дозвіл на торгівлю продовольчими товарами щовівторка в сільській раді з 10.30 до 11.30. Ну, сільську раду ще не робили, торговий майданчик, ну це вообще вже. Я ж, через дорогу. Будь ласка, я ж виношу, заява є, і я доповідаю. Вони да, прийшовши якби до керівництва, я побачив, що ще вівторка підприємець Задирей здійснює торгівлю. На моє запитання, чи у вас є дозвіл, чи з ким ви погоджували, вона нічого не відповіла. Я зобов'язував написати заяву на виконавчий комітет. Це фізична особа? Вона, сир. І так само по масі, так само. Зараз я знайду заяву. Давайте так, за три давайте. Ми, яка здійснює торгівлю в сільській раді? Є торговий майданчик. Все. Тоді ну, ставлю на голосування про те, чи надаємо, чи не надаємо. Галина Васильівна. Ну, ні, я ставлю на голосування. В следующий раз я попрошу, якщо, будь ласка, якщо або виконком засідає, або ми збираємо те саме, слухаємо. З урахування члена виконавчого комітету Сергія Олександровича, ставлю на голосування, що виконавчий комітет проти торгівлі в сільській раді. 100%. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Що це? Ні, там вже дозвіл, прошу надати. Ну, надати дозвіл. Тоді хто... Конкретно ставте питання. Давайте, хто... Хто за і проти ставте? Проти торгівлі. Хто за торгівлю? Хто за? Нема. Хто проти торгівлі? Рішення прийнято заборонити торгівлю фізичного цього підприємства за дерев. В сільській раді, а на базарі, будь ласка, приїжджайте. Це державна установа, тут торгівля заборонена, будь-чим. Не треба це виносити на рішення, це на розгляд сільського голови. По-людськи, або дасть вона 10 минут потурування, або ні, все. Ми вже... Це вважається неправильно, ми виносимо рішення. Так, є також від приєднаного підприємця WebSuite. Заява інтернет-провайдер Browasnet просить вас надати дозвіл на проведення кабельних інтернет-мереж та підключення абонентів у села Требухів. Пояснюю, це підприємець Грінченко Віталій Григорович, який є наш підприємець, який займається надання послуг по інтернет-користувачам. Він на даний час, на сьогоднішній день, є в нього своє приватне підприємство, але просить приватне підприємство WebSuite, щоб в майбутньому приєднатися WebSuite
і Грінченко Віталія Григоровича. Нічого не буде. На інвестиційну комісію не подає. Є наш підприємець, який над Грінченко Віталій Григорович. Ну, він є, ну. Є, так? Він входить в... Він зараз на даний момент займається в Требухові як провайдер? Так, так, так. Вони раніше вони займалися з Олександром, вони зараз виділили, і зараз Грінченко залишився якби сам по собі. І просить от ця фірма, яка буде займатися... Грінченко Віталій? Грінченко Віталій буде, він є в цій фірмі, він працює, він засновник цієї фірми, яка буде займатися інтернет-вайдером. Все понятно, тепер понятно, що Грінченко Віталій. От. Просять надати дозвіл на проведення кабельних інтернет-мереж та включення виникнути. Так це нас 100 було ще вже паутина. Требухи. Ті саме... Так, 100 було всі в паутинах будуть чи як? Ну зараз і так вони вже куча вісів. Ми просто якби надаємо дозвіл, а вони тоді... Віталій, так, він надає засновників, він та саме, ну все одно якісь допомогу села нашого. Він зобов'язався, що якщо ми надаємо дозвіл, він може підключити школу, може підключити садочок, амбулаторію і сільську раду, він зобов'язався безкоштовно підключити. Ну, ці... Інтернет. Інтернет є. За гроші треба навчити. Хто безплатно? Ставлю на голосування за даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одного власного. Точно, аж він теж приходить. Да, він повинен прийти на засідання і пояснити ситуацію. Я думаю, що сьогодні стоїть обладнання на башні, яка є власність у сільської ради. Але електроенергія така буде витрачатися, і плачу я за неї. Ну, то він повинен тут прийти і стати, сказати, шановні. На башні це хто його дозволив? Ну так я про що і кажу, що це питання хто стоїть. Хто поставив на башні? Це я просто говорю образно, що людина, якщо подає заяву, повинна бути туди на місці. І пояснити, откуда ці мережі, де вони запитані, як воно взагалі в селі, щоб я зрозумів. Я, наприклад, не знаю. Я, наприклад, стоїть, значить. Тому що коли він ставив обладнання, інтернет повинен бути. Ти хочеш сказати, що на башні стоїть якесь обладнання, ти про його не знаєш, що поставити. Ні, так я береш знаю. Береш кабель, рубаєш і зразу знаходиться так, власник. Стоп, я веду к чому. Коли вони ставили те обладнання, повинен був безкоштовний бути інтернет в школі. Вони надають вам просто безкоштовний? Надають. Садочок. Безкоштовний. Надають. І в комунальному. Комунальному його ще не бачу. І в сільську раду, якщо я не помиляю, теж не буду бути. Це безкоштовний. Який? Безкоштовний телефон. Я про що я кажу? Телефон це з телефону. Ні, я розумію. Але теж був такий бути інтернет. Вони повинні були надати таку послугу. Потім вони надали послугу на АТО. Якусь вони там виділяли якийсь кошт. Але на сьогоднішній день, я не знаю, як ви будете це питання вирішувати. Тоді будемо рубати кабель, виходить. Ні, ну облагородить, треба просто зазвати усіх провайдерів, провести з ними бесіду. Як чому вивчатися? Ну, це питання зголосувати. Як вони бачать разом, вони будуть тут і подруга. Або калічинник ставлять там, свою електроенергію платять за неї. Ні, ну це дійсно, якщо... В проварах платять оренду. Інтернет-провайдери, вони платять оренду за оренду оцих от лотков, що йдуть. Стоп, це, якщо стоїть вишка, це ж... Оце лотки, це окреме питання, це можна підняти. Так, це власність сільської ради, це поповнення бюджету. Правда, ну, ні, це окремо. За що воно не казали, що він сміню бере гру? Ми даємо на послуги, Віталій, зараз даємо на послуги, да, що він буде надавати послуги. А другим рішенням, нам просто прийняти рішення, щоб созвати усіх ребят за і сказати, за антени, ви платите оренду і все остальне. Це просто рішення кабельних інтернет-мереж, просто кабель. Ми даємо рішення, а вони вже погоджують з Броварським РЕСом, вони заключають договір на проведення якби комунікації лінії. Все вірно.
Ну, за стовбами точно, то вони не з нами повинні їжджати. Ні. Бо Миколаївич скаже, що там бачу стоїть, на бачу стоїть і антенна. І не санкціоновано, ну то вибачте. Це ж так само треба буде... Це вже майно сільської ради. Правильно, це так само треба, щоб вони зверталися на виконавчий комітет, заключали з ними договір. Якщо не знаю, чи я це антенна, хай буде всі совіт, заключує договір, вся проблема. Будь ласка, я ж не знаю. А якщо не знає, то я можу мачету так. Так, також заява від Калинченко Володимира. Заява, що на території нашої добудованої лікарні складається, що у нас знаходиться в аварійному стані, є вільний доступ до приміщення та дах будівлі. Персоналом було неодноразово поміщені школярі-підлітки, які були на недобудованій лікарні. На попередження співробітників реакції школярів не було. Невідомі особи привозять та викидають сміття всередину та біля будівлі. На території знаходиться багато каналізаційних люків, які на даний момент нічим не прикриті. Прошу закрити доступ до приміщення довгобуду сільської дільничної лікарні та ізолювати каналізаційні колодязі для попередження нещасних випадків. Ну от, така от теж у нас проблема є, Оксана Володимирівна. Будемо приймати рішення. Мало того, там ще ж куча наркоманів, там такі джипи стоять. Це я ще не вписувала. Там жах. Там просто кошмар. Ми не переписали. Поставимо то рапіно. Фотосесію. Приймемо до відома, до роботи на наведення, на наведення порядку. Ну фактично у нас фактично нема сьогодні документів, нема що власника, хто фактично їм володіє. Так, якби є інформація, що хтось викупив, але документів, щоб побачити ці документи і пригласити цих підприємців, які викупили, в нас нема можливості на сьогоднішній день. Але закритий доступ будемо... Ну, як це ж якось можна узнати, як стати викуплено нікому і ніхто не існує. Воно було змінено на балансі. Тож, це ж реєстр нужно було. Фактично на балансі було КСП Требухівському. Є запрос по майновим сертифікатам був проданий. Це піднімемо документи, ми якби знайдемо власника. Але проблема якби залишається, що відкрити приміщення, доступ. Власника, вбивство, коли там, не дай Бог, трапиться вам. Несчастний випадок, знайдуться тоді власники. Не треба цього, несчастний випадок. Там кожен рік, коли суботник, да, ми завжди там уборку робили. Тепер я туди і ногою не стану, тому що там мої два працівники провалилися, а слава Богу, що живі залишилися, ті люки. Не убирати там, звісно, пейзаж дуже страшний, там такі от дерева виростають. Найти треба власника, і хай там наводить порядок. Саме краще за городі. Тоді кому земля належить? А земля сільської влади. Проблему знаємо, вивчимо, будемо знаходити кошти для огородження цієї території і щоб не потрапляли наші діти на територію довгобуду. А огорожати ще хуже буде. Треба просто поговорити з власником. Власника знайти, перегляді, що хочуть. Ви там прийдете, особливо ті кошти. Їсте, коли робили лікарню, там скільки ясно, коли вбіють по шифру. Це було їзда крича, то воно все одно шифру. Потім по шифру вбіють. Капець, я їх довго зайняв. Скільки же міліції визвали? Я же міліцію писала. Вони по сушкову будуть проговорювати.
І на цьому закінчимо. Тоді буде реагування сільської ради для знаходження власника цього договору. Поставити до відома власника. Ну, ставити до відома власника того буду про наведення порядку. Також до нас поступила заява. Київ Трансгаз, Боярське лінійне виробниче управління магістральних газопроводів. Боярське лінійне виробниче управління магістральних газопроводів філії «Київтрансгаз», ПАТ «Уктрансгаз» просить вас внести рішення сільської ради щодо згоди на прийняття безоплатно у комунальну власність житлового будинку по вулиці Шевченка, 83, села Требухи, Братського району Київської області, відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Дане рішення необхідне для передачі пакету документів на розгляд комісії щодо розпорядження державного майна. А, чекайте, стаття 26, це до рішення сесії, я вибачаюсь. Це рішення сесії. А що там за... Це будинок оператора, що стоїть. Це на сесії, це комунальна власність прийняття, це, вибачаюсь, це на розгляд сесії. Вибачаюсь. На комісію? На житлово-комунальну. Так, шановні члени виконавчого комітету, в зв'язку з тим, що ми розглянули всі питання громадян наших і вичерпався наш порядок денний, прошу закрити засідання виконавчого комітету. Хто за, хто проти, хто утримався, одного голоса. Дякую за роботу. Надо подумать, что там еще можно записывать.